А тепер запрошую до центрального мікрофону голову Верховної Ради Андрія Парубія, який до нас буквально щойно з аеропорта, якщо чесно, приїхав. Добрий вечір, пане Парубій. Добрий вечір. Ви буквально добрий вечір. З літака і до нас. Я знаю, що ви були в Катарі. Це називалося Асамблея Міжпарламентського Союзу. Ви там представляли Україну. Перед тим, як ми приступимо до основної теми, коротко, будь ласка, як відбулася поїздка, які є результати для країни? Це найстаріша міжпарламентська асамблея, яка існує в світі. І, власне, це була ювілейна парламентська асамблея, де зібралось майже 60 голів парламентів з різних країн. І дуже важливо, там дуже активна українська делегація, і була присутня російська делегація в складі 70 чоловік. І я мав змогу під час виступу, прямо з трибуни асамблеї, звернутися до російської делегації, до голови Думи з закликом: заберіть свої війська окупаційні з України, припиніть вбивати українців. І весь зал аплодував усі 130 делегацій, які були присутні на цій асамблеї. Це був ще один бій, черговий бій. Їх багато на дипломатичному фронті, і багато з нашої делегації поїхали зразу в Страсбург на асамблею міжпарламентську європейську. І це один з тих боїв, які ми ведемо за Україну в усіх куточках світу, де б ми не перебували. Дякую. Тема нашої сьогоднішньої програми, вона присвячена поляризації українського суспільства внаслідок виборчої кампанії. І багато хто з політичних експертів вважає, що високий результат Володимира Зеленського – це протестне голосування проти існуючих політичних еліт. Тобто багато політичних еліт, тобто центром цих політичних еліт, точніше так, є, очевидно, парламент, в якому представлено все різноманіття парламентських партій. І тому я хотів би поцікавитися, що, на вашу думку, може нинішній парламент зробити для того, щоб зменшити оцю поляризацію суспільства, зважаючи на те, що довіра до цього органу не надто висока. Дякую вам за запитання. Справді, до парламентів я спілкуюсь з багатьма головами парламентів. Довіра невисока в всіх країнах. Конгрес Сполучених Штатів Америки підтримує 11% в плані довіри. Але ви дали дуже важливе питання. Питання позиціонування і питання другого туру. Я думаю, що ключовою проблемою початку другого туру є той факт, що намагаються, зокрема, команда Зеленського, форму поставити перш за все і замінити зміст. І мене трошки дивує з цього приводу, коли протиставляється нібито нове команда Зеленського і старе. Але коли я чую хоча б деякі відривки з програми його команди, зокрема про те, що треба, виявляється, поставити мову, віру, територію, як сказав речник Зеленського, всіляких героїв за дужки. Це, може, він має на увазі Україну за дужки треба поставити сьогодні, коли Україна веде боротьбу за свою незалежність. Коли я чую, що виявляється НАТО, треба через референдум. А ви нічого не пам'ятаєте, друзі? Це всі нові ідеї? Ви нічого не пригадуєте? Це всі ці ідеї, з яким виходила партія регіонів, з яким виходив Янукович. Це все старі ідеї, це все старий зміст, і ми знаємо, що воно дало для України і чим воно закінчилось для України. Це старі ідеї, які намагаються подати через нібито нові модернізовані форми. І тут надзвичайно важлива змістовна глибока дискусія. Дискусія не про форми, дискусія про глибокі змісти. Бо виборча кампанія в Україні – це не шоу «Розсміши коміка». Це вибори головнокомандувача країни, яка вийде в війну за свою незалежність. Інколи доводиться приймати рішення, вагу яких навіть важко описати. Колеги, я після Майдану був секретарем Ради національної безпеки і оборони. Я знаю, як починалася війна. Я знаю, які рішення доводилось приймати. Для цього треба мати залізну волю. Для цього треба мати сильний дух і високий рівень компетентності. А ми вибори головнокомандувача переводимо в квартал, в КВН, в розміші коміка, в будь-що. Але не вдумання про змісти, про відповідальність за свої рішення. А відповідальність дуже висока. Ви знаєте, я пригадую 10-й рік, коли прийшов Янукович. І дехто теж казав,
Та вже нічого він не змінить. Курс країни обраний. Країна буде йти тим курсом. А я пригадую, як за 5 хвилин в парламенті забрали законодавство будь-які згадки про НАТО. І сказали, що Україна має бути позаблокованою. Ми трішки забули. Пригадайте, як харківські угоди приймались. Як приймався закон Куліщенка-Ківалова. Крок за кроком. Ми втрачали Україну в Україні. Ціна поразки, люди, надто висока. І ціна, і рішення нашого надто відповідальне. І тому я думаю, що ми повинні про зміст говорити. Як написала Оксана Забужко в своєму інтерв'ю, згадуючи козака Василя з пропалої грамоти, мені хочеться сказати, люди, прокиньтесь, це вам сниться. Верніться до суті. Ми говоримо про те, яка буде країна завтра. Ми говоримо про життя і смерть наших синів і дочок на передовій, на війні. Ми говоримо про майбутнє країни. Це не шоу, це не розвага. Це виживання української держави і українського суспільства. Дякую. Пані Забужко, я якраз буду після вас виступати біля цієї трибуни. Але я продовжую цю нашу розмову, коли ми кажемо про мову по суті. Чи може парламент вести цю мову по суті, зважаючи на те, що у жовтні на нас чекають ще одні вибори, тепер парламентські, і ризик поляризації уже парламентарями залишається дуже високий? Парламент, попри всі до нього скепсиси, які існують, і я особисто, голова парламенту, намагався ці роки вести розмову по суті. І, зокрема, коли ми говорили про ті так звані дужки, поставити Україну за дужки, цей парламент прийняв рішення про декомунізацію, про квоти на українські пісні, на телебаченні і на радіо. Цей парламент так прийняв рішення, звернення про створення Української помісної церкви. А зараз в нас на розгляді закон про мову. І, звичайно, це і є змістова дискусія. Повернення нашої історичної пам'яті, повернення нашої національного обличчя, така ментальна деокупація України. І, звичайно, парламент і надалі, і тих півроку, яким будемо працювати, буде займатися змістовними речами. У нас на порядку денному є і Виборчий кодекс, і цілий ряд надважливих законів, які я маю велику амбіцію, ми маємо ще прийняти за тих півроку. Але я теж розумію, наскільки вибори президента будуть важливими і визначальними для політичної структури в українському суспільстві і в українському парламенті. Дякую, пані Мусафірова. Є питання, скажімо, у вас є? Основне. Дякую, що ви так все описали. Виборчий кодекс. Яка у вас надія на те, що він буде прийнятий до парламентських виборів? Тому що це для демократичних сил один з важелів того, що в парламент нарешті попадуть, ну, я б сказав, такі дійсно достойні люди. Дякуємо за питання. Ви знаєте, я є автором Виборчого кодексу, який в першому читанні набрав 226 голосів. І це теж моя велика амбіція. І я маю великі сподівання на те, що ми зможемо той шлях пройти. До речі, я нагадаю, як багато хто скептично відноситься до того, що парламент зможе прийняти, пригадуйте, медичну реформу, освітню реформу. Це вже відбулося. Зрештою, закони по церкві, про які я згадував, закон про мову. Я нагадаю ще одне, антикорупційний суд. Я скажу один до одного за рекомендаціями Венеційської комісії. Я особисто опікувався тим питанням. Один до одного. Як наші західні партнери рекомендували, так і за пропозицією президента Порошенка, так і парламент прийняв такий закон. І тому я не можу говорити впевнено. Я можу сказати, я для чого зроблю все можливе, як голова українського парламенту. І ще жодного разу ми не відходили від тих планів, які в нас є, і не терпіли поразки. Тому я сподіваюся, я скажу так, це будуть м'які слова, що ми зможемо пройти тих 4,5 тисячі правок, які є, і що ми зможемо прийняти позитивне рішення. Дякую вам. Дякую, пані Мусафірова. Пане голово, є така експертна думка, ну, в суспільстві, звісно, що нинішні президентські вибори, вони безпрецедентно живі, чесні, демократичні. Але менше з тим, вони настільки поляризували і настрашили суспільство, не того обереш, настане кінець світу, настане щось таке абсолютно непередбачуване і жахливе,
що суспільство може достатньо легко повестися на ідею України як парламентської республіки, тим більше, що не бракує потужних політиків, які обстоюють цю ідею. Чи можливий такий поворот? Нагадаю вам, перш за все, знаючи, які ви маєте знання і досвід, майже кожні вибори в Україні, президентські, були поляризованими і були достатньо емоційними. Я нагадаю помаранчеву революцію, я нагадаю і вибори останні, які відбувалися в 2010 році. Тому для України це є характерно, в великій мірі тому, що справді, ви правильно сказали, велика кількість повноважень знаходиться в інституції президентській. І тому так виглядає, що вибори президентські є ключовим питанням влади в Україні. Хоча, як сказав один мій знайомий, якщо раніше парламентські вибори були як праймеріз перед президентськими, то тепер у нас президентські як праймеріз перед парламентськими. Всі розуміють і усвідомлюють, яка вага, власне, є Верховної Ради України, що ключові рішення приймаються там. І, звичайно, я повністю підтримую цю ідею, щоб ми зміцнили український парламент. І разом з тим я розумію, що в період особливо війни, головнокомандувач має мати достатньо повноважень в тих сферах, за які відповідає. В сферах безпеки і оборони і в сферах міжнародної політики. І коли ми сьогодні говоримо про те, що українська армія стала однією з потужних армій в Європі, коли ми говоримо про дипломатичний фронт, я можу сказати вам з повною впевненістю, тут велика заслуга і багатьох депутатів, які самовіддано на всіх фронтах воюють на українському фронті по всіх столицях світу. Але також це і стратегія, запропонована президентом. І так само президент, як інститут, і Порошенко, як президент, зробив неймовірно багато для того, щоб ми змогли добитися консолідації, принаймні, євроатлантичного світу навколо України. Ви пригадуєте, не так давно, зовсім не так давно, ми думали, а чи продовжать санкції хоча б на півроку? Ще трішки, ще хоча б на півроку. Минуло 5 років. Санкції продовжені, і санкції продовжують зміцнюватись. І в тих сферах, як головнокомандуючий зовнішньої політики, я вважаю, президента повинні залишатись значні і серйозні повноваження для того, щоб можна було приймати дуже швидкі і оперативні рішення. Що стосується економіки, що стосується питань соціальних, це має бути і є компетенцією українського парламенту, як зрештою і культури, і ідентичності, і український парламент на сьогодні, я вважаю, попри всі застереження, які є, на ці питання дає відповідь. На ці питання намагається дати адекватну відповідь. Дякую вам. Дякую. Ще одне запитання від пана Гая. Пане Андрій, добрий вечір. Я хотів би вам поставити запитання не як голові Верховної Ради, а як майданівцю. От, можливо, воно не буде дуже приємним, але я теж майданівець, третя сотня самооборони, позивний «Мир», жив. Так. І ви нами керували, ми з вами спілкувалися, ми виконували ваші накази подекуди, хоча ми були не армія, а просто організоване громадянське суспільство. І дуже багато наших спільних знайомих, товаришів, на жаль, на Майдані загинуло. А дехто пішов у Верховну Раду, і це непогано, це добре, що відбулася така зміна. Дехто в ЦВК? Дехто в ЦВК, це ми жили з Радченко в одному наметі, позивний Мурзик, дуже фаховий експерт. Але все ж таки, є питання, яке турбує майданівців, я думаю, вас турбує, коли ми побачимо фінальні результати по розслідуванню вбивств наших побратимів. Бо це справа не доведена до кінця. І ви це розумієте. Я розумію, що це не ваша компетенція в плані як голови Верховної Ради, але я вас питаю зараз, як саме майданівця. Зрозуміло. Що ви про це думаєте? Я цілковито поділяю вашу думку. Я переконаний, що це питання давно мало бути би відверто і публічно суспільству озвучене. Теж хочу вам сказати, що частина тих, хто стріляли, беркутівців, сьогодні перебуває за ґратами. Але на моє глибоке переконання, що в розстрілах Майдану був прямий російський слід. Для мене теж важливо мати повну інформацію не тільки тих, хто стріляли, як давався наказ, як це було організовано. Я 20 лютого зранку, коли почались постріли, був на Майдані. Я бачив, як один за одним падали наші хлопці. Я бачив, як велась стрільба, як снайпери
вбивали хлопців на барикадах, на тих вогняних барикадах. Це було близько 8 ранку. І я можу теж саме сказати і теж висловити своє бажання, щоб чим швидше змогли ці результати і ці матеріали бути доступні не тільки мені, як голові Верховної Ради. Бо в першу чергу, ви знаєте, я не голова Верховної Ради України. Я з 88-го року в національно-визвольній боротьбі, і я пройшов усі майдани. І для мене, звичайно, це питання одне з найважливіших. І, звичайно, скажімо, я так само, як ви, турбуюсь з того приводу. І теж можу вам сказати, це не є цілковита компетенція власне Верховної Ради України. Що могла і мала зробити Верховна Рада України, ми зробили і дали усі можливості. Я знаю, є труднощі, я не хочу входити в ці труднощі і не хочу пояснювати ці труднощі. Але так само, як і ви, ми очікуємо цього результату. І на моє переконання, той результат має бути масштабним і показати всі сили, які були задіяні до розстрілу на Майдані наших побратимів. І це наша честь, і це наша відповідальність. Дякую вам. Дякую, пане Парубій, за те, що знайшли час долучитися до нашої програми. Можна ще два слова на завершення. Дуже важливі, власне, слова про відповідальність. Відповідальність кожного за цей вибір. Менше як за два тижні ми прийдемо до виборчих скринь, і від кожного з нас буде залежати доля держави. І дуже важливо розуміти відповідальність кожного з нас. Я історик за освітою. Ви знаєте, мій дід воював в українській галицькій армії під час Першої світової війни. Брати мого батька воювали в УПА, і сім'я була 10 років в Сибірі. І мені батько сказав раз важливі слова. Ти за всіх відповідаєш. За всіх, які не вкинули країну. За всі покоління. І зараз перед нами всіма стоїть той вибір. Ви знаєте, я часто пригадую, як 100 років тому, коли мобілізовувалась українська армія, коли добровольці приходили з усіх фронтів в українську армію, один з наших лідерів, так було, Володимир Винниченко, сказав, нам не потрібна армія. Вони соціалісти, ми з росіянами домовимося. Головне – перестати стріляти. Знаєте? Ціна цієї поразки була надто велика. Надто велика. Моя мама, баба з-під Харкова, вона пережила Голодомор. Ціна втрати державності надто велику ціну несла з собою. Вони казали, не воюйте. Йдіть додому, обробляйте землю. А потім в тій землі ховали своїх вбитих Голодомором дітей. І тому я хочу закликати кожного. Кожного, хто чує зараз мене, в той день, в неділю 21 квітня, прийти на вибори, проголосувати відповідально, проголосувати так, як від того буде залежати доля ваших дітей і наступних поколінь. І я переконаний, що Україна переможе. Дякую вам. Дякую. Андрій Парубій, голова Верховної Ради, був біля центрального мікрофону.